Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. В марафоні «Час новини» для вас працюють інформаційні команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Внаслідок обстрілу Михайлівки на Донеччині загинуло двоє людей. Зокрема, 12-річний хлопчик, його мама поранена. Також загинула літня жінка. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. Росіяни скинули на село керовану авіабомбу, а через півтори години повторили удар. Під час повторного обстрілу окупанти використали смерч. Протягом минулої доби п'ятеро жителів області дістали поранення від росіян. Влучання зафіксовано в 12 населених пунктах. Зруйновано 22 цивільних об'єкти, 10 житлових будинків, котельню, гаражі, автотранспорт, критичну інфраструктуру. Понад сотню боєзіткнень сталося на фронті від початку доби. Про це повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Тривають бої в Вовчанську. Ворог завдає авіаударів керованими бомбами на півночі Харківщини. На Куп'янському напрямку окупанти 15 разів намагалися прорвати нашу оборону. З них два штурми тривають в ці хвилини. Важко нашим захисникам на Покровському напрямку. Там загарбники атакували понад 30 разів. За день росіяни втратили 290 своїх солдатів. Активізувалися окупанти на Оріхівському напрямку біля Малої Токмачки. Наші воїни взяли в полон майже 60 окупантів під Вовчанськом на Харківщині. Про це повідомив виданню «Ліга НЕТ» речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Це сталося 2 червня. Того ж дня в «Хортиці» повідомили, що українське військо контролює 70% Вовчанська. Бої в місті тривають. Нідерланди дозволяють Україні бити по Росії з літаків F-16. Міністр оборони Нідерландів Кайса Олагрен заявила, що українці матимуть право використовувати надані її країною винищувачі F-16 для ударів по військових об'єктах на території Росії. Обмежень у бельгійському стилі немає, зазначила вона, натякаючи на нещодавню заяву керівництва Бельгії, що передані ними F-16 не можна буде використовувати таким чином. Нагадаю, Бельгія поставить нам 30 винищувачів, Нідерланди – 24. Тим часом Україна продовжує працювати з партнерами, щоб розширити застосування західної зброї для ударів по території загарбників. Повідомив очільник нашого МЗС Дмитро Кулеба. Сполучені Штати, давши дозвіл, водночас залишаються непохитними в забороні використовувати по російській території їхні зброї далекого радіуса дії. Наша політика стосовно ударів по Росії дальнобійною зброєю не змінилася. Але наданий президентом дозвіл на застосування деяких інших видів нашої зброї за межами української території безумовно допоможе українцям захищатися і змінить їхню боротьбу. Та Москву і такий стриманий дозвіл розлютив. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков пригрозив Америці фатальними наслідками за наданий українцям дозвіл бити по об'єктах на російській території. Італія може найближчим часом відправити Україні другу систему ППО «Семп». Це єдина система європейського виробництва, здатна перехоплювати балістичні ракети. Поки установка розгорнута в Кувейті, але її можуть перевезти в Італію, а вже тоді передати для захисту українського неба. Сполучені Штати також шукають для України додаткові системи ППО. Про це повідомив радник Білого Дому з питання з безпеки Джейк Саліван на форумі посадовців та експертів Global Impact. Він розповів, що Вашингтон активно працює над тим, щоб захистити українське небо. Також наголосив, що Україна не може чекати на завершення війни, щоб розбудувати свою економіку, то США інвестують у розвиток української економіки вже тепер. Саліван переконаний, підтримувати Збройні Сили України, але не її економіку, суперечить ефективній воєнній кампанії. Американське представництво на саміті миру, який організовує Україна у Швейцарії, буде високим. Делегацію очолить віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс. Про це йдеться в офіційному повідомленні Білого Дому. Анонсує, що на зібранні Камала Гарріс наголосить на тому, що адміністрація президента Джо Байдена залишається відданою допомозі України, її зусиллям досягти справедливого та міцного миру, заснованого на суверенітеті і територіальній цілісності України та повазі до статуту ООН. Очікується, що американська делегація своєю присутністю засвідчить підтримку українському народу, який захищається від російської агресії.
Уряд Литви офіційно заборонив ввезення майже 3000 видів агропродукції з Росії та Білорусі. Серед них – живі тварини, м'ясо, риба, молоко та яйця, мед, продукти нетваринного походження, овочі, фрукти, кава та інше. Раніше Латвія забанила сільгоспродукцію з Білорусі та Росії. До списку забороненого на ввезення потрапили овочі, кукурудза, пшениця та решта зернових. Нагадаю, з 1 липня Євросоюз підвищує мита на російське та білоруське зерно та олію. Імпорт цих продуктів практично зупиниться, як зазначили в Брюсселі. Ці заходи допоможуть запобігти дестабілізації зернового ринку ЄС, зупинити російський експорт зерна, яке вона незаконно привласнила в Україні. Багі для захисників і захисниць від початку Великої війни з друзями конструює та виробляє Віталій Онофрійчук. Майстер спорту з автокросингу. Віталій дуже добре розуміється на багі. Знає, як це авто поводиться на трасі та на прохідних дорогах. Тому майструє для оборонців надійні, безшумні машини, які допоможуть при евакуації поранених, а також в оперативному реагуванні. На фронти з гаража Віталія вже поїхало понад 20 багі. Чоловік щоразу вдосконалює техніку, аби військовим було легше боротися з ворогом. Міцний каркас уже для 3-го десятка багі зварюють автомеханіки з Вінниччини. Працюють у гаражі, який з перших днів Великої війни перетворився на цех. Спочатку тут виготовляли пластини для бронежилетів, а тепер майструють всюди хідні машини для фронту. Ну, це елементи підвіски, установка. Щоб машина плавно їхала, тормозила ефективно, ускорялася хорошо. Спроєктували багі чоловіки самостійно. Віталій понад 15 років займався автокросингом саме на таких машинах, тому добре знає їхні переваги та недоліки. Коли почали виготовляти бойові авто, врахували все, аби техніка довго служила бійцям на передовій. І головне, була безшумна та всюди хідна. База спортивна, тобто задньомоторна, задньопривідна, за що це головне і проходимість хороша. Стараємося максимально тихо її зробити. Тобто тут ми, тут наоборот, не як в спорті, що, а тут ставимо великий баняк, ну, як називають, такий глушак, який приглушує. Тобто, ну, буквально там 20-30 метрів за угол в лісі і вже не чути. Виготовляють баги з нуля. Електропроводку і гальмівні шланги встановлюють самостійно. Двигуни шукають від старих вазів, бо ті довго служать і легко знайти запчастини. Волонтери просять людей передавати їм стару техніку, адже оборонцям на передовій щодня потрібні машини для евакуації та виконання бойових завдань. За 2 роки ще жодна багі, які відправили на фронт з гаража Віталія, не зламалась. Чоловік зараз працює над вдосконаленою версією бойової машини, хоче зробити її 4-місною та з багажником для боєприпасів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, єдині новини. Дві нові унікальні виставки презентували в Пінчук арт-центрі у Києві. Експозиція під назвою «Український рай» осмислює образи, лозунги та символи, які стали для нас ключовими за час Великої війни. Організатори пропонують придивитися, що відображає український рай нині і яким буде в майбутньому. Інша виставка не підвладна, проте як неформальне мистецтво може впливати на культурний контекст. Першими експозиції побачили наші кореспонденти. Дрони, зброя, безперервний потік новин, дитячі ілюстрації як знак подяки Збройним силам. Буденні елементи життя у війну переосмислені мистецтвом. Образи поп-культури, національні символи і герої хаотично перетинаються з практичними речами та ідеями, підпорядкованими вимогам війни. Усі вони нині для українців сакральні. Та чи залишаться такими в майбутньому? Головне питання виставки «Український рай» у Пінчук арт-центрі. Український рай – це, по суті, ідеалізовані в українському суспільстві лозунги, образи і символи. Не щось ідеальне, навпаки, тут важливий цей розрив з ідеальним. Український рай не дуже гостинний. Це символічно і матеріально перевантажений простір. Для Оксани Чорнобрової це перший кураторський проєкт. Вона прагнула зібрати усі елементи популярної культури, повідомлення і сенси, які вона доносить. Виник сучасний термін «байрактарщини» і було цікаво також до неї придивитися, тому що, по суті, через нього люди абсолютно не цензуровано, не контрольовано
виражають якісь свої справжні думки, справжні настрої. Кожен може подумки взяти або забрати будь-що з цього простору і сконструювати от своє бачення українського раю. У центрі експозиції справжній мавік. Художник Максим Ходак показує, як під час війни цивільне стає її частиною. На дроні голуб миру – символ пацифізму європейців, які досі не розуміють, що майбутній мир в Україні без зброї неможливий. Мавік – дрон, який був створений просто для цивільного користування і зйомок відео, став зброєю. Про це перетворення цивільного на зброю. Прилетить голуб і принесе нам мир, але ми бачимо в цій роботі, що це лише символ миру. І крила для миру – це є крила дрону. Після завершення виставки «Мавік» поїде на фронт. Художник передасть його другу, який служить у лавах Нацгвардії. А це інсталяція на сонячній батареї Євгена Коршунова під назвою «Коли зійде українське сонце». Посилання на цитату першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва «Росія помре, коли зійде українське сонце». Автор перетворив твердження на запитання і помістив у сучасний контекст. Ці слова Дудаєва, вони не про те, що зійде українське сонце і буде таке щось тут благодійство якесь, типу, якесь щастя, а це може просто про пробудження нашого народу. Тут ми бачимо сонячну батарею, яка чекає сходження сонця, і вона теж пробудеться. Ще одна експозиція Пінчук арт-центру «Непідвладне» зібрала творчість двох художніх угруповань Одеси. Галерея «Ноч» та об'єднання у просторі колишнього судноремонтного заводу активно діяли до початку Великої війни. Куратор-художник Нікіта Кадан наголошує, це виставка про можливість митців мислити окремо і неузгоджено. Вона розкриває, як незалежні художні угруповання можуть впливати на культуру поза межами норм і традицій. Обидві експозиції відкриті для відвідувачів у Пінчук арт-центрі до 14 липня. Вероніка Бойко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, єдині новини. Тисячі наших дітей чекають батьків з російського полону або втратили їх на війні. Аби подарувати дітям позитивні емоції, динамівці організували матч героїв, в якому взяли участь майже 50 дітей військовополонених, безвісти зниклих, загиблих та воїнів-захисників. Дітки зустрілися з командою «Зірок спорту» та шоу-бізнесу в символічному футбольному матчі. Майже 50 хлопчиків та дівчаток у радісному передчутті шикуються перед товариським футбольним матчем зі спортсменами та зірками шоу-бізнесу. Якось Кирила Присяжнюк з Київщини. Зірок побачить. Гарний настрій і в дорослих гравців. Мені позвонили, сказали, що я тільки з радістю приїхав пограти з дітьми. Для дітей це теж, я думаю, буде щастя, якась улыбка. Батьки цих діток у ворожому полоні або безвісті зникли, загинули на війні або продовжують воювати за нас. Матч організатори присвятили Дню захисту дітей. Сьогодні це набуває особливої значимості кожному з нас, тому що і батьки, і спортсмени, і захисники захищають сьогодні майбутнє та позитивне, світле відчуття дитинства. У ворожому полоні кілька тисяч наших захисників. Майже 6,5 тисяч дітей залишилися без батьківського піклування під час війни. Кожна дитина в Україні потерпає від російської агресії, російського вторгнення, потребує підтримки. Але є дітки, які найбільше її потребують, тому що їхні татусі, батьки опинились в надзвичайно важких умовах. І ось такі заходи, заходи підтримки показують, що нація об'єднана. Запрошуємо вас на трибуни. З перших хвилин і діти, і дорослі завзято розпочинають гру. У першому таймі м'ячів було кілька. Вони летять у різні ворота. Одні з них захищає Килиммен, до других заводить м'ячі Хачиріді. Телеведучий Андрій Ковальський за палом не поступається дітям. Здавалося б, ну що до такого, товариський матч з дітьми насправді шалено важко. Вони б'ються за кожен м'яч, в них така шалена жага до перемоги, і я пишаюся ними, що вони рвуться до цього. У другому таймі вже був один м'яч на всіх, і боротьба за нього велася до останньої хвилини. З рахунком 40-11 виграли діти. Геть усі переповнені емоціями – і діти, і зірки та спортсмени. Старався хоч трішечки відбити, ну щось вийшло, головне, що вони отримали емоції. Отримали емоції? Отримали емоції? Сподобалось? От головне, що дітям сподобалось, ми тут заради цього. Побажання всіх учасників цього дружнього матчу спільні. Не знаю, такого особливо нічого не хотів, але хотів би, щоб брат повернувся з війни швидше. Бажаю собі, щоб швидше війна закінчилась. А іншим діткам я бажаю, щоб вони завжди всі ігри вигравали. У день матчу відбувся обмін полоненими, але
Ілона з Бердянська так і не побачила свого чоловіка, морпіха 501-го батальйону, який захищав у Маріуполі медкомбінат Ілліча. Тож їй з маленьким сином знову доведеться чекати хоч якихось звісток і сподіватись, що він живий. У нас знову розбите серце, нашого тата знову там немає, але такі дитячі заходи дають сили триматись. Останні 10 місяців його перевезли в іншу колонію, з якої немає жодної інформації. Але оці позитивні моменти, у які хоча б тимчасово можна повністю зануритись, і дають сили дорослим і маленьким українцям жити і чекати своїх рідних. Олена Астахова, Дмитро Климчук, Факти СІТВ, єдині новини. На цьому і це всі новини. Далі в цій студії для вас працюватиме Андрій Ковальський. Тихої, гарної вам ночі.